Пане Олександре, ми зараз з вами перебуваємо у Федеративній Республіці Німеччина, де відбувається дводенний візит голови Верховної Ради, тобто української делегації. Ви теж у цьому складі. Скажіть, будь ласка, протягом цих двох днів ви зустрічалися з лідерами парламентських фракцій, з керівником, спікером Бундестагу. Яку ви відчули все-таки підтримку Німеччини України? Чи вона є, чи не змучилася Німеччина від України? І все-таки, які актуальні теми от піднімаєте на цих зустрічах? І з чим їдете все-таки в Україну? Які результати? Ну, по-перше, жодної втоми від проблематики України я не помітив. Навпаки, ми відчували підтримку, всіляку можна сказати, підтримку і з боку представників різних політичних фракцій, і з боку представників політичного і партійного, можна сказати, істеблішменту. Ми відчули те, що Німеччина налаштована серйозно на те, щоб і надалі допомагати Україні. Йдеться насамперед про нормандський формат, де одну з ключових ролей відіграє Німеччина. Тобто Україна залишається в центрі зовнішньополітичної уваги Німеччини. Це надзвичайно важливо, тому що Німеччина на сьогодні відіграє провідну економічну, політичну, я б сказав, навіть і політико-дипломатичну, і моральну навіть роль. Тобто для України це надзвичайно важливо. Ми зустрілися з людьми і почули від них слова підтримки. Тобто те, що я побачив і те, що я відчув, воно дає привід для серйозного оптимізму. І я бачу, що наші стосунки з Німеччиною, німецькими політиками розвиваються, і вони намагаються всіляко нам допомогти. Наскільки серйозним залишається питання Донбасу і Криму? І санкцій? Так. А це питання, які нам часто задавали наші колеги, наші німецькі друзі. Їх дійсно хвилюють питання, що відбувається на Донбасі, що відбувається в рамках Мінського процесу. Їх це хвилює, ми відповіли на їхні питання, і я сподіваюся, що вони зрозуміли, що ми повинні і далі співпрацювати для того, щоб досягти цілісного і всеосяжного врегулювання на Донбасі.